Zime Z5 – це 145-ваттний павербенк на 25 тисяч мА з Power Delivery 3.1. І коли я робив огляд на ось такий югринчик 145-ватточку, мені казали, навіщо ти робиш той югрін, бо є дешевший Zime Z5, зроби огляд, побачиш, що він нічим не відрізняється, але є нюанси. І ми зараз робимо повний огляд цього Zime з повним підтвердженням і тестами, а потім ми зробимо окремим відео батл. А цей батл буде вже я 4 показую, трьох павербенків на 145 Вт з Power Delivery 3.1. І ми оберемо кращий у такому класі формату пристроїв до 100 Вт годин. Тож, на каналі Технозон Україна посилання і на Zime Z5, і на югринчик 145 ваттний лежать у опису під цим відео. Ви, будь ласка, підписуйтесь, натискайте дзвоник, а ми поїхали. Ми з вами на AliExpress, а ми бачимо, що він коштує 61 бакс, і коли мені казали, в 2 рази більше коштує югрін, вибачте, югрін коштує 65 баксів. Ви про що? Чи з зарядкою, з чехлом він коштує 89 баксів. Це у 2 рази? Ні, не у 2 рази. Тому не розумію цієї істерії, яку зараз роблять користувачі, пишучи мені під оглядом цього югріна 145-ваттного. Давайте ми до Займа повернемось. Вони тут багато чого розписують, ми до цього ще повернемось. Зовнішній вигляд. А ось і наш Zime Z5. Зовнішній вигляд будемо оцінювати особисто. Коробочка прикольна, красива, на подарок підійде. Багато чого пишуть, але нам це не цікаво, ми будемо перевіряти фактаж. Сам по собі павербенк з дуже прикольного матеріалу. Дивіться, в нас є кнопка, є в нас ось такий LED прикольний індикація, LED-індикація, класний ABS-пластик, є порт на 100 Вт, навіщо вони тут все пишуть? Є порт на 140 Вт, він і зарядний порт одночасно, і є Type-A порт на 65, заявляють принаймні, а тут є і зарядка, і розрядка. Понаписували всього, не зрозуміло. Є в нас ось такий дріт, дуже цікавий, класний дріт, він конкретний ERP-дріт з Є-маркером, все наче добре. Далі вони заявляються нам про те, що тут стоять 21700 оці елементи живлення і про 25 тисяч мАч. Але давайте так, справа у тому, що вимірювати у міліамперах на годину це не дуже правильно, бо потрібно вимірювати ватт-години. Бо при кожному рівні вольтажу воно буде віддавати і брати чи більше, чи менше міліампер, як ми на розрахунок, отак буде правильніше сказати. А ватт-години віддає однаково, тобто на перерахунок на потужність. І в нас він взяв на заряд 90,746 тисячних Вт-годин, віддав на розряд 71,732 тисячних Вт-годин, і це корисна віддача 79,7% від 90 Вт-годин. Нормально? Нормально. Гірше за югрін, відразу кажу, варто піти подивитись мій огляд. І якщо вбити, наприклад, у наш калькулятор павербенків, то ми бачимо, що 90 Вт-годин, 71,732, 90,746, і він дійсно по розрахунку чесний, повністю чесний, і 79,7% я підтверджую. А ж вам потрібні докази. Ось, будь ласка, він був у нас нульовий, і ми його ставили на зарядку через ось такий тестер, де ми збросили все на нулі, у нас повністю по нулях, і ми вмикаємо на швидку зарядку і заряджаємо, вимірюючи ватт-години. Будь ласка, воно пішло набирати. І ось ми бачимо 90,746 Вт-годин до 100% він взяв. Потім ми цей 100% заряджений Zime взяли, ось бачите, це саме він, ніяких підвохів. Давайте беремо наш тестер, скидаємо на нулі також, в нас все по нулях, і під'єднуємо наш навантажувач, який в нас є. Давайте вмикаємо наш навантажувач і пішли розряджати за допомогою навантажувача. До речі, розряджали на 100 Вт. І знаєте, що у нас у процесі розрядки вийшло? І у процесі розрядки він вимкнувся на 25%. А чому? Бо він
перегрівся. При тривалому тесту саме розряджання в нас вийшов перегрів. Він вимкнувся. Це добре, що він уйшов у захист, тобто в ньому є захист від перегріву, від овервольтажу, оверамперажу і інших моментів. Тут дійсно класно все це працює. І вже намучившись з розрядом, догнавши його до нуля, ми побачили з вами, давайте от я вам покажу, під'єднаю до звичайної зарядки, дам живлення, щоб побачити, щоб він увімкнувся, щоб ми побачили, скільки в нас ватт-годин вийшло. І в нас вийшло, а ну-ка, давайте, опа! І ми бачимо 71,732 тисячних. Тобто ми робимо висновки, що цей павербенк чесний, за ємністю. Тепер, у нас там є ось такий цікавий момент, що вони там дають 140 Вт максимальна зарядка для ноутбук, 100 Вт він заряджається максимально сам, це ми все підтверджуємо, все дуже добре. І 140 Вт на сінглпорт. Але вони щось багато заявляють. А чи відповідає це дійсності? Ми перевіряємо за допомогою нашого тестеру PowerZ, до речі, на який я розмістив вам у опису під цим відео саме посилання. Ми перевіряємо через автодетект усі стандарти зарядки, які підтримують кожен з портів цього павербенку. Бачите, воно навіть починає там перемикати вольти, зараз почне перемикати, запрашуючи вольти на різних режимах. Оце, давайте дочекаємось до якогось перемикання, потім підемо тестувати далі. Зараз 7,4, 5,1, ну коротше 5,6,0, воно пішло перемикати. І ми бачимо Quick Charge 3 до 20 вольт, це дуже добре, FCP 12 вольт, SCP 40 Вт, AFC 12 вольт. І Power Delivery 3.0 100 Вт. Це конкретно на цьому порту. Добре, тут ми підтверджуємо, немає ніяких проблем. Тут підтримку зараз подивимось на PPS, все робить. Все добре. Давайте спробуємо інший порт. Вмикаємо і поїхали. По автодетекту в нас виходить Quick Charge 3 12 вольт, FCP 12, SCP 25 Вт, AFC 12 вольт. А ось тут вже цікаво, Power Delivery 3.1, Quick Charge 5, ERP і, до речі, підтримує AVS. Знаєте, що це? Це по типу PPS тільки до 28 вольт, ось, будь ласка, до 140 Вт. Це дуже класно. Давайте з вами перевіримо, і перевіримо Type-A. Тут все, в принципі, стандартно. Quick Charge 2, Quick Charge 3 до 20 вольт. О, до 12. От бачите, тут пише до 12, вони заявляють до 20. От у чому і буде проблема. Samsung HFC 12, FCP 12, SCP 40 Вт, і МТК PE11, PE20. Все. І, звісно ж, після цього ми перевіряємо через наш тестер, скільки він реально може віддати на зарядку, там, наприклад, ноутбука чи чогось іншого. Вмикаємо 20-вольтовий режим, розгоняємо наш тестер і давайте подивимось, що там у нас 50, 60, 75, 80, 90, 100, 120, 130, 140 Вт, 142 Вт-години. Так, дійсно, ми підтверджуємо, що це є, що це чесно, навіть 143 відстрелює. А ну-ка, все, вимикаємо. Інший порт. Тут ми обираємо 20 вольт 5 ампер, хоча є PPS від 5 до 21 вольта. Тобто Samsung будуть заряджатися швиденько. Давайте 20 вольт. І погнали 40, 50, 60, 70, 80, 90, 103 вати. Давайте трохи дамо, можливо, навантаження більше. 108. Він до 108 і потім спрацьовує в нас захист, який тут є. До речі, це дуже класно, що він тут є. І давайте Type-A перевіримо. Вмикаємо на Type-A. Вмикаємо Quick Charge 3 тригер. І знаєте, у чому прикол? Вони заявляються про 20 вольт на Quick Charge 3, а фактично ми через тестер бачимо 12 вольт. І виходить, знаєте що, от ми додаємо зараз, воно доганяє до 20 вольт, але знаєте, у чому прикол? Чому не детектиться? Воно
не дає чисті 12 вольт, воно дає 19 і не доходить до 20, 19966. А це означає, що фактично повної підтримки немає. От він зараз дійде до 35 і вимкнеться. І я такий, оп, а чому? А ось така фігня. Давайте заново дамо вольтаж трохи більше, а будемо потім за допомогою тестера доганяти і побачимо, скільки ж ми відпрацюємо по факту, скільки вольт він по факту підтримує. Давайте 8, поїхали, 9. Дивіться, наближаємось до 12 вольт, зараз 22 вати. А ну скільки? 22,5, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 – це вже 15 вольт. 32 – це 17 вольт, 33 – 35. Все. Більше він не витягує. Тобто виходить, вони заявляли 65, але по вольтажу Type-A порт не витягує повну ємність. Тому написати можна все, те, що воно там підходить і для макбуків, для будь-яких мобілок. UFCS, ми з вами не побачили стандарту UFCS, який вони заявляють, його немає у тригерах. Тому, як би це класно не звучало, це чесний, класний павербенк, який дає практично те, що заявлено. Ну, давайте вже тут подивимось. По енергетичному балансу ми з вами вже побачили. От, а по функціональних наскрізне заряджання. До речі, в ньому є наскрізне заряджання. Будь ласка, тобто він зараз і заряджається, і дає заряд на смартфон одночасно. Тож можна використовувати для роутерів, для інших моментів. Зараз от ми бачимо з вами, що він як заряджався, так і заряджається, так і продовжує працювати. Тобто у нас крізне заряджання є. Незалежність портів немає. Відразу кажу, можете не тестувати. Підключення нового пристрою викликає погодження переривання. 100-ваттний розряд підтверджено окремими тестами, 140 підтверджено також. Перевантаження. Тут захист працює вище штатного режиму. Температура зафіксовано перегрів. І дисплей показує відсоток, активні порти, це дуже все прикольно. І виходить, що в нас є питання по безпечній роботі, є в нас питання по перегріву, ну, як безпечна тривала робота. Хоча він вимкнеться, в ньому є захисти, тобто вони як заявлялись про захисти, так воно і є, хоча вони навіть про них і не пишуть. Чи рекомендую? Так, рекомендую дешевий павербенк із 25-тисячників 145-ваттних Power Delivery 3.1. Але моя особиста думка, що оцей Ugreen, він вне конкуренції, і він буде набагато ліпше, ніж цей займ. Ми робили тести MoveSpeed 145-го, там є незалежні порти, там немає перегріву, хоча він також погірше, ніж цей Ugreenчик. Ну, вирішувати вам. Посилання усі в опису під цим відео. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.